Welcome guys to my video, and I'm my friend in Roblox, just to make a change to him, not to trade me and not be a traitor. So yes, let's go. PS, just watch. What? Oh, you're mad, man. Right, you're mad. You really want me to just... Okay, I wanna stop. Hi. Okay. Mouse man, I'm gonna get out of here. Where you are? Where's the heck? Where's the heck? Where? The heck? I need to reset character. Okay. Wait a second. What the heck is that war? I think it's not okay. Not do the world again, please. No, no, do it again. Don't do it again. Don't do it again. Come on. You are really mad. You're not gonna do it. Wait a second. Come on. Mate, oh, wow. Wait a sec. And come on. Nice. Пернатых флая. Тот голубь был его любимцем. Now. Okay. Just play for normally. Okay. Oh no. Okay, man.
my unit won't build crazy bots. He just dropped my team. Okay. And let's go. Wow. Oh no, my goodness. Hey, no, you're freaking guys. Ты понравилась, Лена? Угу. Что? Конфиг закончился? Нет, 15 минут прорыв. В раковину, та, що біля стола. А йогурт в мусорку. Навикнули. Здрасте. Давай сок, я руку. Не знаю. Ну, можно. Я предлагал тут вчера. Да, нет, у меня там чай.
Мощная булка. Угу. Вот и хорошо. А что ты не забрал с собой туда телефон, да делался там мультик? Вин включил на компьютере мультик. Сейчас я бегом, я в него попросил 10 минут времени. Зайчик, а там на сумке сверху зарядка нема? Супер сложными усилиями я достал для вас зарядку. Конечно же. Это что? Кактусы. Он яйку такой. Я люблю, видишь, да? Быстро. Цветы я кактусы. Прикольный. Это кисты и коробы и кисточки. Я не знаю, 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 я не Ты так мне казал. А как я бы казал? А? Не знаю. Thank you.
Сейчас, папа. Сейчас встану, дайте мне не 5 минут. Нет. Так вот тут ему надо. Нехай не твое, ты закончишь. И потом нормально все видео и все. Кто закончит? На телефоне все это закончится. Так я буду одновременно играть и смотреть. Мне послышалось, или ты только что сказал матюк? Нет, то Йоханна и Баба. То Йоханна и матюк. Ты слышишь, что Йоханна и Баба стоят? Вот просто все говорят. Ты сказал... Я сказал, ёбаный балет. Да. Буква в букву. Ир, мне еще раз повтори. И что это ёбаный означает? То же самое, что матюк, только без матюкливых слов. Значит, 100 гривен. Не, я просто начну за нервы, за психа тоже 100 гривен. Даже если вы не вызваны кем-то из нас. Тогда за вызов моих нервов я буду требовать 200. Ты почему? Вот это заявочка. Да, папа. Жились мы с тобой. Не, ну а что, ты первый начал сказать, что типа... Ярославович, ты просто так лежишь, не знаешь, как пей. Тебя вечером в такой ветер разогнали, чи днем, чи утром не посадили. Не знаешь, как ты. Не, саме більше грошей мы будем срубать с мамой. Мама зашла. Вона сльози. Заходимо. Включаємо. І мама засипає, щоб не плакати. І вона як... Учора дивлячись, кіно почала сльозки пускати. Те, що на комп'ютері було. Що, не було так? Було. Только удалось там 14%. Только это вредно для телефона. Знал бы, жив бы в Сочи. В смысле? Есть такая поговорка. Знал бы прикуп, жив бы в Сочи. Ну, то же самое, что префикс. В покер. Когда играют в покер. Это раздается там по 2-3 карты, я помню сейчас. По 2 карты. И начинают вложить деньги в банк. Ну, то мене на 2 туза. А цей банкир вложить одну карту, другу карту, третю карту, три карти. Есть много перехватов. Три карти. И ты дивишься на свои дві, дивишься на ці три, що там. Чи получается якась комбінація? Там або чотири карти. Чотири одинакових. Або там або підряд карти. Там чотири туза, чотири дами, або валет, дама, король і туз. І це називається по-разному разний ранг. А є ще така штука. А є така ще штука, як темна. Коли вложити в банк гроші. Открывают свои карты, а потом уже банкир вылаживает эти три. То есть?
Тобто ти ізначально не знаєш, чи ти в тебе є хоч малейший шанс виграти, чи нема взагалі малейшого шансу. І? Ну, якби ти, якби ти знав, що там лежить. Якщо ти знаєш, ти можеш бійня не полишати ставку і... Ти можеш, а якщо ти знаєш, що там класна карта і вона поможе тобі, ти можеш в 20 разів повисити ставку, або всі піднімають, або всі соглашаються, або всі збрасують карти, і ти все одно забираєш бійня. От ми граємо в трьох. Я кажу, десятка. Це називається приклад чи що? Оте, отут, так. Да. Мама Іра каже, десятка. А ти подивився в карти, в тебе круті карти. І ти кажеш, повишаю 50. І ловиш 50 гривень. Мені або лежить 50 гривень, щоб продовжити гру, або викидати, або віддавати карти банкіру, тобто я все, я здаюся. Ну я можу сказати, підтримую і повишаю ще зверху 100. Мамі вже треба буде положити 150. А вона глянула, а в неї карта крута. Дуже крута карта. І вона знає, що в банку є взагалі обалденні карти. І що в неї ряд найкращий виходить. Найбільший виграш. Ні в кого такого ніколи не було. І вона каже 1000. І відкриваємося. Ти соглашаєшся? Хорошо. Ні, значить карти скидаєш, тобто ти вже не граєш. Все, я вже не граю, тільки ти і мама. Ти да. Ти ловиш 1000 і ви відкриваєте карти. А якщо не положу 1000, то нема 1000. Тоді тобі на 1000 менше буде. Ти виграла, ти последня, в тебе є 1000, в нього нема що положити. Хорошо, а якщо він положить 1000, то типа він може надіятися, що в нього карта лучше, ніж в мене. Да. Получается, я тогда должен положить 1500. Ты можешь 1000 покрывать, чем она на все. 4 крыла. Я же давно играл уже. Що ми тобі грали? Покер. Там несколько. Ліс, я не скидаю. Ліс, я зробила. Так само я кажу, бильярд, я не знаю, около 10 років. Варіантів ігри в бильярд. По книжках. Не переживай, ночью не бильярд. Хоч я знаю, де на бильярд. Що? Хоча й знаю, де ближайша бильярдня. Пару тижнів на вам бачу. Як всі три ходили на гляд. Ну, тут, по-моєму, до застадіону гості, як називається, так і краще. Там не бильярдня. А що ти? Там були. На виставку, ми пішли прямо, ну, 4 рази ходили, повернули, пішли в старий корпус. Ми туди покидемо, так, потім прийшли, а тут підійшли в цьому, і там направо буде далі підійти. Там буде той ж виставковий зал, то теж колись підійти. Матик.
Вообще-то я помню, что раньше, ну, если там сейчас осталось, Беатской славе, как бы, Белграда, сейчас называется. Там был переход, старый корпус, типа, левее, двух корпусов. Тому треба було зайти в старий корпус і з нього вийти в новий через цей вугловий електронний.